думаю, ми скоро почуємо, що вам щось цікаво. На лавебі, наприклад. Наступний проєкт, який буде виступати, Степан Тимовчак буде показувати свій проєкт, наполовину соціальний, наполовину комерційний, називається «Особистість». Зараз обережно. І поки Степан готується, я б хотів дати... Я хотів дати слово Андрію, який ще не виступав. Він представляє РІА Allegro. Може, хтось знає, Allegro – це така інвестиційна компанія з Польщі, яка на польському ринку володіє багатьма інтернет-проектами, інтернет-аукціоном, наскільки я знаю, і в Україні було декілька проєктів. Ну, далі сам розкаже. Меня зовут Андрій Сердюк. Я сотрудник инвестиционного отдела интернет-группы РИА. Мы сейчас активно выходим на рынок, то есть мы сейчас рассматриваем потенциальные проекты, поэтому я приехал познакомиться с вашим волжским клубом «ТОП4ТОП», рассказать про нашу деятельность. Если у вас есть какие-либо проекты, то есть я ставлю координаты, если у вас будет возникнуть какой-то интерес, то есть если у вас будут потребности в инвесторе, то есть, как уже Ростислав правильно сказал, у нас соинвестор нашей компании — это крупнейшая польская компания РИА Allegro, поэтому, пожалуйста, формируйте свои предложения и присылайте. Если есть какие-то вопросы, я отвечу. Какова специализация? Ну, мы сейчас, то есть, так, чтобы как-то что-то отметать, мы не можем. Поэтому мы просто работаем по всем направлениям. То есть, ну, вы в онлайне и офлайнщики онлайн? Приоритет онлайн, IT-бизнес. Що ви можете запропонувати? Досвід, підтримку, гроші? Технології, управління, гроші. Тобто, по суті, РІА – це один із крупніших медіахолдингів в нашому державі, ви знаєте, да? То есть, і по авто, і по дому. Це дуже крупні наші проекти, поэтому, ну, то есть, в принципе, весь спектр необходимых для развития проекта необходимых ресурсов мы предоставляем. И какие самые проекты вас цікавлять? Тобто є? Ну, единственное, что я могу сказать, что не интересует, это скорее мы не занимаемся интернет-торговлей. Все остальные проекты мы будем рассматривать. B2B, B2C. B2B, B2C. То есть это все. А какие родные инвестиции? Ну, начиная, то есть, ну, в принципе, начиная с пресс-этап. В такой проект вы готовы? Ну, в такой проект мы должны общаться. То есть, я вот специально спросил ребят, есть ли у них бизнес-план, то есть, как, на чем ориентироваться, на что смотреть. То есть, поэтому, когда обращаются, чтобы можно было понять, оценить и все вот нюансы. То есть не ориентироваться только на презентацию. А почему мы можем не только... Польская это Allegro, это не то, что польская компания, она крупнейшая, то есть у нее узнаваемость больше 90% на польском рынке, у Google там меньше. Это инвесторы Allegro, это южноафриканская NSCF, то есть это вообще это один из очень крупных мировых компаний. То есть мы можем выводить уже по сути на... не только на польский, а уже... Ну, непосредственно сейчас пока не работаем. Какие успешные проекты? Ну, сейчас мы только недавно запустились, поэтому, в принципе, они сейчас только на стадии становятся. Ну, окей, на Украине, а здесь там... Ну, я могу говорить только про РИА Allegro, то есть после сотрудника компании я являюсь. Ну, просто говорить о всех проектах Allegro, мне, ну, как мне не интересно. Ну, вот в Украине проекты, я знаю, там Outlook, сравнили. Это все наши, это все наши проекты, то есть у нас на сайте, то есть есть перечень всех проектов, которые мы запускаем, поэтому если, в принципе, вам интересно, какой тематике мы работаем, вы можете вот посмотреть. А еще раз вопрос, почему не интернет-магазины? Ну, такова позиция акционеров проводской компании. То есть они не прибыльные, не... Я не могу говорить, потому что я не решаю вопрос, поскольку так стратегия компании, мы не занимаемся. Які ваші умови? Тобто, що ви хочете? Да, то есть мы рассматриваем, учитывая, что у нас рынок пока затягивается, то есть рынок у нас специфический, условия работы тоже, поэтому мы ориентируемся чаще всего на контрольный пакет. Но у нас единственное, что мы еще, если человек развивает проект, и мы с ним согласованы, то есть у нас исключен такой вариант, как венчурный, то есть мы не влияем на деятельность команды. То есть если человек начинает развивать, и мы с ним какие-то... развиваем какое-то сотрудничество, то мы не влияем на его политику. То есть мы ему делегируя полномочия, то есть в развитии проекта он занимается тем самым. То есть мы можем помогать, но мы не, как бы не мешаем в этом плане. Вы даете кредит? Мы инвестируем деньги, да. Не кредит, а инвестиции. На каком этапе вы предпочитаете входить? То есть войти можно и оценку предприятия на разных этапах? Я уже говорил, да. То есть пресс-стартап, на стадии идеи, если нам нужно понять, то есть на чем она будет, как она работает, и на стадии стартапа уже тоже. То есть когда уже проект приносит деньги? Когда уже приносит деньги, пока если только на стадии идеи, то мы, по сути, смотрим все. Все зависит от того, что хотим. Извините, что я забрал вот время. Спасибо за внимание. Степан Тимовчак, проект «Особистість». Мене звати Степан, хочу представити вам цей проект. На розробку цього проекту працювала команда однодумців з 6 людей. Це досить кваліфіковані працівники, середній досвід роботи на комерційних проєктах приблизно 7 років. Це наш перший власний проєкт. Особистість. Це сайт для особистості, для людей, які досягли чогось в житті, успіхів і можуть поділитися цим з іншими, розказати про свої секрети досягнення, дати поради тим, хто хоче також чогось досягти. Це також сайт для тих людей, які хочуть стати особистими, ті, які шукають відповіді на питання, як стати успішним, як стати щасливим. Вони ті відповіді шукають, як відомо, там ні в університеті, ні в школі такого не вчать, тому хороший досвід, порада, де можна це дізнатися, це просто спитати тих людей, які вже цього досягли. Оскільки вони це зробили, вони вже знають. І задача нашого сайту зблизити таких людей, тих людей, які знають вже відповіді на ті питання, і тих людей, які тільки хочуть стати особистими і ті питання задають. Кілька слів про те, як... Тобто, от з'явився порядок, а до речі, він дуже молодий, недавно ми запустили його півтора тижня тому. Так, на відділу тижні ще нема. А працював над ним вже досить давно. Так, два слова хотів би сказати, як сама ідея виникла, тому що ви побачили сайт, вже там почали проговорювати, що сайт, звідки він виник, а історія його створення досить там центральна. Півтора року ми над ним працювали. І як ми до того дійшли, чому саме це робити, а не будь-що інше. Будь-яка справа, вона починається з ідеї. Перед тим, як придумати, мені треба щось придумати. Перед ідеєю було дуже велике бажання щось зробити. Тобто ми пропрацювали довгий період вже на різних софтверних фірмах, кожен з нас на різних займали роботи. Ми пішли до висновку, що такий шлях найманого працівника подано ліцею, він вже там вступив, і хотілося створити щось своє, причому, щоб воно було ще й до того корисно. Якусь користь іншого приносило. Довго думали, там море безсонних ночей, придумували, літературу листали, щоб таке можна було придумати, і в результаті тих всіх роздумів до нас прийшла відповідь, ну скажімо так, з інформаційного простору. Відповідь була в вигляді одного слова. А це слово особистість, це було там просто одне слово, більше нічого не було. Коли ми просто слово побачили, воно створило ефект, бомба, що розірвалася, ми побачили, просто на 100% впевнені, що це саме те слово, що треба, і воно просто супер те слово. Далі треба просто придумати, що з ним зробити. Скільки це слово буде? Ми шукали в інтернеті, що там на рахунок того слова говорить, не зайде, там, значить, перші пару сторінків – це просто реферати, або психологія, якась така скучна, нудна література. Тобто те слово досить таке потужне, воно виявилося взагалі нічим таким серйозним не зайнятим, ми дуже втішилися, тобто на ньому можна щось таке зробити. І раз це слово дуже особливе, значить, і зробити треба щось дуже особливе. Значить, потрібно було придумати. Навколо того слова далі ми сформували вже ідеологію, то я колись спочатку розказав про особисті, для чого цей сайт. І наразі в інтернеті не дуже зустрінеш, багато теми, на яких форумах обговорюються. А так, що самому знайти і поговорити з якоюсь особистістю, не дуже складно такі проблеми вирішити. Ми хочемо, як кажуть, як технічно ми зробили, так щоб це можна було спростити і для самих особистостей не було сильно напряжено. І по функціональності теж ми вирішили придумати, що це абсолютно нове, такі, якого ще немає в інтернеті. Тобто, щось нове. Зараз покажу, як воно виглядає. Значить, ще назад. Розказати про те, що ми вклали в наш проєкт. Звичайно, перше і найголовніше, що ми вклали в душу, саме в себе, тому що ми робили цей проєкт. Робили самі, робили для себе. Є досвід працювання на інших компаніях. Ми бачили, як там вариться їхня кухня, як там середньостатистичний працівник відпрацьовує свої години, як він звітує, яка якість, як там копіпейстується. Буде з чим порівняти, ми самі так робили. А для себе, коли працюєш, рівень на цілу голову вищий, стараєшся, який можеш, там код такий ідеальний пише, якщо хтось там пробував щось замоглювати, ми заставляли переписувати. Старалися, будували досить широкий фундамент, на який потім можна буде розвивати і надбудовувати багато. Тобто базу заклали таку широку абстракцію і можна багато часу потратили, щоб сформувати той великий фундамент. Дуже багато часу, ми підбирали різні платформи, переходили з одних на інших, але в результаті ми придумали кілька хороших ідей, які в подальшому майбутньому нам спростили життя і буде дуже швидко розвиватися. Так, вкладали свої гроші, зовсім небагато, якщо на 6 чоловік скинутися, то вийшли на такі технічні потреби. Ми працювали з тим принципом, що все, що ми робимо, можна будь-яку роботу можна замінити мозгами. Це присудиться, чи це 100 тисяч гривень, 3 тисячі гривень? Окремо. Більшу частину того, що можна зробити, ми старалися робити самі. Тобто є програмісти, є люди, кові, вони все могли зробити. Ну, є там речі, які там не можна зробити, там купити сервери, купити ліцензійне програмне забезпечення. До речі, ми зареєстрували на те слово наші улюблені торгові марки на різних мовах, в різних класах, логотипи товарних знаків зареєстрували, ну, трохи грошей на оце потратили. Ну і сервер, програмне забезпечення, то зовсім небагато вийшло. І 3000 годин робочого часу, де не просто години відсиджені, як це в офісі буває, а конкретно відвідовані, відпрацьовані такі ідеальні години. Їх на день навіть 8 ніколи не назбирувалися. Так. Далі. Як ми про ті особливості, як ми зробили так, щоб наш проєкт був, відрізнявся від інших. Ми досліджували в той час ті проєкти, які в інтернеті, шукали їх в слабі місця або шукали те, що в них не звично, перевертали вверх ногами і ставали, тобто, хотіли з того зробити щось таке своє, абсолютно протилежне їм, щоб їхній мінус переріс в наш плюс. Інтерфейс сайту у вигляді десктоп-програми, такого наразі мало сайтів підтримується, буквально недавно з'явилося. Ми тільки побачили, нам ця ідея дуже сподобалася. Сайт працює в такому режимі, ну, як звичайна програма, відкриваємо вікно, там вікно вдягали, клікаємо, нажимаємо ОК, далі. Тобто інтерфейс подібний до Outlook, який пізніше покажу. Ніякої перегрузки там нема, контенту. Якщо зараз ті, що сайти працюють там на PHP чи ASP, вони всі UI будують себе, потім відсилають. Тобто такий трафік входить тільки за перебудову цього. Значить, у нас весь інтерфейс є на скриптах, він будується на клієнті, а сервер працює тільки з даними. Ми відкриваємо таку сторінку, є просто запис за тими даними, якщо дика табличка, йдуть ключі дані, вони вводяться на екран. Програма ніколи не перегружається, всі будь-які лінки, вони є перехоплені і на клікання лінку вискакує діалог. Тобто ми точно відтворили поведінку доступної програми. Далі, оскільки тоді було, коли ми починали, популярні ставали веб-двоє програми, все, що з цим зв'язано, і будь-які сайти намагалися включити оцю соціальну складову. Ну і ми це теж використали це. І в той час ми досліджували їхні сайти, чим вони відрізняються, і знаходили їхні мінуси. Відомих соціальних мереж, ну там мінуси просто море, вони будуть називати і включити сайт по іменами. Ну коли прикручується, це, напевно, специфай користувачів, коли виходить Владимир Путін, наприклад, і вам там 200 користувачів з тою ж самою фоткою, все там, ім'я, прізвище, дата народження, тобто 200 людей. Ну тобто будь-якої популярної людини там стільки є. Тому такі проєкти вони не є, думаю, що вони серйозні. І в тому ще один мінус, тому що там всі користувачі, вони вважаються одного рівня. Будь-який користувач може зареєструватися, він має ті самі права, що, допустимо, відома там людина, яка в житті там себе реально проявила, вона, скажімо, є особистість, здоровою людиною, і будь-хто зареєструвався, він може там її на сайті там нагадати або ще щось. Для того, щоб такого не було, ми ввели поняття репутації, користувачів на сайті. Там тут впливає ряд чинників, там документ, який записує формулу, то він працює, він десь там на дві сторінки, туди впливає. Якщо люди зазвичай люди толкові, вони або свої статті пишуть, або інші статті читають. То люди соціальні мережі, вони там чатаються, якісь там смс-ки відсилають, віддорки з комісом ставлять. Вони, значить, від того зразу на самому початку відгородилися. Ага, я чую. Так. Є у нас наступний останній пункт. Оскільки можна якось виходити репутацію, по тому, як люди на статті пишуть, які вона читає, можна їх відповідно посортувати. І на основі того у нас вийшов дуже хороший алгоритм сортування кореспонденції. Якщо, допустимо, дуже відома людина, чому не зручний пошти, розкажеш свою там електронну адресу, коли там наступний день прийде 100 тисяч листів, і вона не буде знати, там, і читати, і починати. А в нас цей алгоритм, він сортує, показує спочатку там листи від ваших знайомих, хочемо людей найбільшої репутації на сайті, тобто ті, які пишуть статті, які людей, якщо ними хтось інші цікавиться, ними репутація зросте. Тому ці люди є цікавіші для спілкування, і воно їм вище показує. От так виглядає він зараз. Інтерфейс подібний на Outlook. З боку акордіон, який ми там, ну тобто точно так само, як Outlook. На головній сторінці все найкраще, що в нас є. Наразі, принаймні, це зверху наша основна ідеологія, тільки пару користувачів, які там написали найбільше статтів, найкращі статті. Ну, коротує так, як я вже казав. Так само, як Outlook, як програма безплатна. Так. Після того, коли ми його виставили в інтернеті минулого тижня, домовилися там з кількома блогерами, щоб вони зробили огляд цього сайту, писали там все, що вони придумають, там люди писали коментарі, ми збирали відгуки і ось їх побачили. Те, що ми планували зробити проєкт неподібний ні на що, це, я думаю, що нам таки вийшло, тому що це говорять відгуки, якщо взяти по оцінках. Окремо там ідея функціональність, -5 і -5, то зазвичай тільки такі оцінки були. Були люди, які там, наприклад, захваті від самої ідеї, вона їм сподобалася, там питає, чи раніше такого не придумали. А друга половина людей точно така сама кількість, він говорить, що якась фігня непонятна, і є Фейсбук, для чого ви все зробили, там інші люди. То саме по функціональності. Одні люди, коли побачили, як працює інтернет-програма, вони були дуже здивовані, настільки воно все класно працює, воно страшно було неприємно. Інша частина точно така сама, оцінка одразу мінус 5, тому що як звідти можна було таке написати, якщо не знаєте, як інтернет-програми виглядають, вони взагалі так не працюють, тільки мають так вироблятися, воно має нам консорс писав, в цьому буде не працює. Ну, у нас такий вибір, я думаю, що те, що ми зараз працюємо в цьому. Питання, які часто задають, так що ви зараз не задавали, то я зразу відповім. Де самі особистості за тиждень, ми ще не встигли їх знайти. Ми запустили проєкт, зразу почали купу відгуків, купу баги, ми зараз сидимо, просто їх фіксуємо баги. Особисто ми вже працюємо, ми просто знаходимо людей в інтернеті, пишемо їм листи, кілька людей буквально зразу відомих людей на наступний день підписали. Я був сильно здивований, я думаю так, напишу листів 10, прийде там через місяць, ну там 9 відкинуть зразу, один погодиться там через місяць, один буде добре, я напишу 100 листів, прийде нам стільки. Я написав десь листів 5, на другий день, прямо на другий день троє людей відписали, їм сподобалося. Я був здивований, не знав, що далі робити, бо вона ще повно багів, і вона ще тих особистостей, сайт, то толком і не готовий. Так, тому вони будуть, скоро будуть. І один там вже дуже відомий український діяч Києва з'явився, відомий підприємець, юридичну фірму має. І сам у нас знайшов, він якусь знову політичну партію створює, прийшов не сам, а з цілою своєю командою, вони там контакти навели, там вже домовилися, ми будемо співпрацювати, допомагати один одному. Це вогонь? На те друге питання я не буду відповідати, бо мене підганяють. Чесно, в мене і відповіді такої на це питання немає, тому що я скільки разів на нього відповідаю, мене кожен раз інакше виходить. Чому там я Фейсбук, ми не Фейсбук, ми зовсім там у нас навіть своя ідеологія, свій напрямок, ми тобто в тій галузі. Так само, як, наприклад, казати, от є автомобілі «Жигулі», для чого там «Феррарі» випускають, ну для чого ви робите, є «Жигулі», все нормально їздить. Ми навіть не пробуємо ніяк погану звіту. Ми ніколи себе соціальною мережею не називали, тому що соціальна мережа – це якась така додаткова функціональність сайтів, вона просто організовує спільноту в такому вигляді, але вона повинна бути якомусь... А може там буде на питання? Точно два слова. Там щось є? Це питання приймає, чому ми там реєструвалися? Чому? Як же? Тобто, чому? Конічно. Добре, так вас точно особисто не знаю. Я не казав сайт для особистостей, це люди, які досягли чогось ще. Наскільки я знаю, підприємець, для мене підприємці це всі особистості. Це їх не порівняти з найманими працівниками, які там є підприємці. Вони на голову вищі, вони приймають кожен день рішення, вони відповідають за весь свій колектив. Дуже цінить свій час. А дуже цінить свій час. Це питання, я шукав відповідь на ці питання. Багато різних семінарів дивився колег. Люди, які самі чогось досягли, вони створюють свої курси і вони задоволені, діляться досвідом, як це робити. Їм навіть буває задоволення, людина прожила, і вона знала то все робити. Він хоче то свій досвід передати. Багато людей таких, вони створюють курси, і вони хочуть вчити людей. Ми зараз самі тут сиділи, і передавали свій досвід, у вас є бажання тим ділитися. Таке було сьогодні. Ти просто хотів би сказати, є такий сайт в Росії, називається ТОП4ТОП. Ви про такий чули? Чули про історію, як він закрився, все чули. Цей сайт вже, це зовсім інша історія, цей сайт вже знову відкрився, в нього вклали мільйони. Ми вже то теж бачили. Але знаєте який смисл цього сайту? Чому на той сайт ТОП4ТОП буде мільйони заходити, а на ваш не буде? В чому в них суть? Особистості в них вважаються, це ті актори, музиканти, політики, які можуть зайти зареєструватись, і ви, наприклад, є фанат якоїсь зірки чи особистості. І ви будете заходити, щоб подружитися з ним і в нього задавати питання їх. Наприклад, ви там любите пісні Макаєвича, він там зареєструвався, прийшло 1000 людей, з ним подружилися і в нього щось питають. Ну, от якби в цьому смислі. Це якраз те, що ви говорите, причина того, чому той сайт не був успішним. І... Але він зараз і успішний, в нього неуспішним він був і за іншою частиною. Там в нього вклали мільйони, там зараз тисячі відвідувань. Але смисл в тому, що я заходжу, я особистість знаю, це там відома зірка, мені цікаво в неї щось питати. Я заходжу в неї, ну, починаю питати в неї питання, а от як в цьому у нас суть вашого сервісу. Наприклад, якщо ви залучите в свій сервіс крутих зірок, там Мані Лорак, мені буде цікаво з нею подружитися. Тисячі дівчат зразу повалять на ваш сайт, будуть її додавати в друзі, в неї питати, там, чи коли в тебе вийде нова пісня, чи ще щось. Все велике починається з маленьких. Ну, в чому питання? Ну, в тому, що там така концепція, а вас яка? Ну, тобто, з чим ви забудете заманювати людей? Ясно. Ми бачили, значить, я вважаю, що це основний недолік їхній, тому що вони розділили зразу людей на два сорти людей, в ній окрема сторінка. Значить, зірки заходять туди, тим наліво, тим направо, всі фанати, вони просто з них досилися і туди, навіть, що спробують сказати. У нас є особисті, є люди, які хочуть стати особистістями. Ми хочемо їх максимально зблизити цих людей, не сортувати ні в якому разі. І на питання таке, кого можна вважати особистістю, звичайно, що не ми будемо відповідати, там, значати особистим. Те питання має стати кожна до себе, що ви поставите, і є особистим, ви точно знаєте істинні до нього. І коли ви хочете стати особистістю, ви точно знаєте, що вам потрібно для цього робити. Ну, сортувати ми нікого не будемо. Тобто, фактично, це портал є для людей, які хочуть стати особистими. Або є особистими. Або є. Ті, які є, там... Або які от думають, що вони особисті, що... Третя категорія, напевно, вона буде, нічого з ним не зроблять. Ну, це ідея того, щоб люди, які все щось досягли, вони змогли поділитися. У нас, до речі, у нас можна писати статті, звичайно, там якась мережа. Статті люди вже пишуть, публікують там, ті про свою партію, що вони роблять, чим займаються. Інші люди можуть читати. Чим така штука ще не пишуть на обід. Про особисті пишуть багато, там, особливо там жовта преса, вони пишуть, що вони там зробили, яку машину купили і куди-не-туди пішли. Вони говорять тільки факти. І той, хто то читає, вони спотворені тими самими журналістами, тому що вони не можуть усвідомити внутрішньому світу тої людини. Як вона взагалі виходить всегда. А людина сама про себе, вона може описати цей світ і просто досвід передати. От чому вона саме так зробила, чому в неї та ідея саме так виникла. І коли так ви спілкуєтеся з тою людиною, читаєте і бачите, що вона надихає просто безмежно, я вважаю. Два питання. Перше, тут питання, така річ LinkedIn, ви, мабуть, чули? Так. LinkedIn на старті запустив цифру 100 чи 300 топів. І якби він це не зробив на старті, ми б його вже через 2 місяці і закрився. Питання, чи ви займаєтеся активним залученням людей? Тобто, як зареєструйтесь нас, і ми будемо говорити. Ваше питання? Ну, да, я походу, я можу забути такі питання. Ну, це перше питання. Аргументуємо, звичайно, інакше, ми саме тим і займаємося. Ми шукаємо тих людей, які тут виходять. Не обов'язково там люди стради. Будь-які галузі, спортсмени, наприклад, які там стали справжніми. Ми їх шукаємо, знаходимо їх. Як це виглядає? Тобто ви когось знайшли йому лист, чи це просто пошук, що ви знаєте, щоб це було добре, щоб ця людина була? Ми шукаємо його офіційний сайт. Наприклад, там знаходимо адресу пишемо йому листа, він відповідає. Якраз зараз налагоджуємо такий механізм. За 1,5 тижні ми ще не сильно встигли. Друге питання. Ви вже вклали 100 тисяч гривень і, ну, мабуть, там підтримки, і там багато всього. А як ви плануєте ті гроші раз вернути, друге заробити? Звичайно, ми протопланували. Це перше питання, яке в нас виникало. Це не просто соціальний проєкт для благо там всіх, він вже здався як комерційний проєкт. В ньому рівнозначно є дві складові, як комерційна, так і соціальна. Я пропустив те питання через то, що ми не шукаємо спонсорів. У нас є достатньо ресурсів, щоб зробити то самому. А ви вже вклали 100 тисяч гривень? Ну, тобто це щось страшне, це не є ваш час, це ваші гроші. Тоді, ну так. Яка бізнес-модель це питання? Як ви будете заробляти гроші? Хто буде за то платити? І за що саме? Коли не будуть платити ні за що, ні за який там смс-ки плюс, п'ятерки з плюсами, плануємо заробляти на рекламі. Так як можна знати про інтереси користувачів багато, рекламу, можемо підвищити якість реклами і по інтересах показувати, тобто цілонаправлену рекламу. Я бачу. Мені здається, що сам факт, якщо познайомитися з цікавими людьми, якщо ці люди через ваш сайт можуть там задовольняти якісь свої потреби, ну як мінімум з ними можна робити спільний бізнес, який ми не бачимо. І там піднімав розмови. Я вже отримав. Добре, останнє питання, якщо у вас є. У мене особисто таке враження склалось. Знаєте, у Львові є такий інститут громадського лідерства, який займається там, проведенням лідерських програм, тренінгів, там, перший бізнес. І там він робить такі програми, там запрошує відомих там, Яна Клачкова, там ще хтось приходить і задають питання, там, чи якийсь відомий мандрівник зі Львова, який там перемандрував через там, 50 країн. Мені здається, вам от, таких партнерів знайти там, в кожному місті там, ще десь по Україні. І, можливо, для них це був би хороший там, бекенд, більше фронт-енд до їхньої активності. Дякую. Добре, давайте подякуємо.